Цікаві аудіокниги українською читає Юрій Сушко. Дякую, що слухаєте. Ви можете підтримати канал на Patreon. Бажаю вам приємного прослуховування. Джордж Орвел, 1984, частина третя, глава друга. Він лежав на чомусь, що відчувалося, наче похідне розкладане ліжко, за виключенням того, що воно було значно вище над землею і того, що його було прив'язано до нього якимось таким чином, що він не міг і поворухнутися. Світло, що здавалося сильнішим, ніж зазвичай, падало на його обличчя. Обраєн, стоячи біля його боку, пильно вдивлявся донизу на нього. З іншого його боку, стояв чоловік у білому халаті, який тримав шприц для підшкірних ін'єкцій. Навіть опісля того, як його очі було відкрито, він сприймав своє оточення лише поступово. Він мав таке враження, що запливає в цю кімнату з якогось зовсім іншого, відмінного світу, з певного підводного світу, що глибоко унизу цього. Як довго він там був унизу, він не знав. З тієї миті, коли вони арештували його, він не бачив ані темряви, ані денного світла. Окрім цього, його спогади не були неперервними. При цьому були часи, коли свідомість, навіть радше певного роду свідомість, яку він мав у вісні, різко та намертво уривалася і починалася знову лише опісля пустопорожнього проміжку. Але чи ці інтервали були днями або тижнями або лише секундами? Не було жодного способу дізнатися. З тим першим ударом по його ліктю це жахіття розпочалося. Пізніше він усвідомив, що геть усе, що тоді трапилося, було лише підготовчим заходом, рутинним та марудним допитом, якому безпосередньо всі в'язні були піддані. При цьому існувала. Довжелезна низка злочинів, шпигунство, саботаж і тому подібне, у яких кожен мав зізнатися, що було цілком природньою справою. Ці зізнання були лише формальністю, проте тортури були справжніми. Як багато разів він був битий, як довго ці биття продовжувалися, він не міг пригадати. Завжди при цьому було п'ять чи шість чоловіків у чорних уніформах біля нього одночасно. Іноді це були кулаки, іноді це були розкладні кийки, іноді це були залізні прути, іноді це були чоботи, при цьому були часи. Коли він катався по підлозі, зганьблений, наче тварина, викручуючи своє тіло у той чи інший спосіб, у безкінечній, безнадійній натузі ухилитися від цих ударів, і просто провокуючи більший, ще більше ударів по своїх ребрах, череву, ліктях, гомілках, паху. Яєчках, по кістках в основі хребта. При цьому були часи, коли це продовжувалося ще і ще, допоки та жахливо жорстока, нечестиво підступна, не маюча прощення, річ здавалась йому не у тому, що ці охоронці продовжують бити його, але у тому, що він не міг змусити себе до втрати свідомості. При цьому були часи, коли його нерви настільки зраджували його, що він починав волати про пощаду навіть ще до того, як власне биття починалося. Коли лише вигляд кулаку, занесеного для удару, був цілком достатнім, аби викликати у нього зливу зізнань у дійсних та уявних злочинах. Були й інші часи. Коли він розпочинав з прийняття рішення ні в чому не зізнаватися, коли кожне слово мало бути вичавлене з нього поміж судомними ядухами болю, і були часи, коли він немічно намагався піти на угоду, коли він казав собі Я зізнаюся, але не зараз. Я повинен триматися, допоки цей біль не стане нестерпним ще три удари, ще два удари, а потім я розповім їм усе, що вони забажають. Іноді він був битий до такого стану, що заледве міг встояти на ногах, а потім його ж бурляли, наче лантух картоплі, на кам'яну підлогу камери, покинувши. Аби відновити сили на декілька годин, а потім витягали та били знову. При цьому також були і довші періоди відновлення, він пам'ятав їх дуже тьмяно, оскільки вони проводилися головним чином у вісні або у ступорі. Він пам'ятав камеру з нарами певного роду полицею, що стирчала зі стіни. І жестяну умивальну раковину, і їжу, що складалася з гарячого супу, хлібу та іноді кави. Він пам'ятав хмурого та непривітного перукаря, що прибував, аби поскоблити його підборіддя та зрізати його волосся, та ділових, несимпатичних чоловіків у білих халатах. Що мацали його пульс, вистукували його рефлекси, піднімали його повіки, пробігали грубими пальцями по ньому у пошуках зламаних кісток і пронизували болючими голками його руку, аби змусити його не спати. Ці биття ставали менш частими і перетворилися здебільшого на погрозу. Жах, до якого він міг бути відісланий будь-якої миті, коли його відповіді були незадовільними. Його допитувачі зараз були вже не тими бешкетниками у чорних уніформах, але партійними інтелігентами, маленькими, пухкенькими та пишномовними чоловіками зі швидкими рухами та спалахуючими окулярами, які працювали над ним змінами у періодах. Які тривали, він так думав, він не міг бути певним 10 або 12 годин без жодної перерви. Ці інші допитувачі піклувалися про те, щоб він перебував у постійному, третуючому слабкому болі, але це був головним чином не біль тим, на що вони покладалися. Вони ляскали по його обличчю, викручували його вуха, висмикували його волосся, змушували стояти його на одній нозі, відмовляли йому випусканні, світили яскраво сліпучим світлом йому в обличчя, допоки його очі не сповнювалися водою. Але головною метою усього цього було просто. Принизити його та знищити його здатність до аргументування і логічного мислення. Їх справжньою зброєю було те нещадне допитування, що продовжувалося ще і ще, година за годиною, зводячи його до помилок, розкладаючи пастки для нього, перекручуючи усе, що б він не сказав змушуючи його почувати власну провину і засуджуючи його на кожному кроці брехні та внутрішніх протиріч, допоки він не починав ридати однаково сильно, як і від ганьби, так і від нервової втоми. Іноді він міг ридати з півдюжини разів протягом однієї сесії. Більшість цього часу вони викрикували лайки на нього та погрожували при кожному ваганні відправити його назад до тих охоронців знову, але іноді вони могли зненацька змінити свій тон, кликали його товаришем, закликали до нього в ім'я Інгсоцу та старшого брата та запитували його тужно й скорботно, невже навіть зараз. У ньому не лишилося достатньо відданості партії, аби змусити себе побажати переробити усе те зло, що він вчинив. Коли його нерви перетворювалися на дрантя, опісля годин таких допитувань, навіть такі заклики могли довести його до сповненого шмарклів в плачу. Врешті-решт ці... Прискипливі, пиляючі голоси ламали і нищили його більш цілковито та ґрунтовно, ніж чоботи та кулаки тих охоронців. Він перетворився просто на рот, що вимовляв на руку, що вказувала та підписувала, будь-що, що вимагалося від нього. Його єдиною і головною турботою було з'ясувати. У чому вони бажають, аби він зізнався, а потім зізнатися швиденько у цьому перш, ніж ці знущання почнуться наново. Він зізнавався у замовних вбивствах видатних членів партії, розповсюдженні заколотницьких памфлетів, привласненні та розтраті громадських фондів. Продажі військових таємниць, саботажі усіх родів. Він зізнавався, що він був шпигуном, завербованим та фінансованим східноазійським урядом, починаючи з 1968 року. Він зізнався, що він був релігійним віруючим, шанувальником капіталізму та сексуальним збочинцем. Він зізнався, що він вбив свою дружину, хоча він знав, і його допитувачі теж повинні були знати, що його дружина ще досі жива. Він зізнався, що роками він перебував у особистому зв'язку з Гольдштейном та був членом підпільної організації, яка включала в себе майже кожну людську істоту, яку він тільки знав. Це було легше легкого зізнаватися у всьому та втягувати усіх. Окрім цього, певною мірою це все було правдою. Це було правдою, що він був ворогом партії, а в очах партії не було жодної відмінності поміж такою думкою і таким вчинком. При цьому були також спогади іншого роду. Вони поставали у його розумі уривчасто та незв'язно, наче малюнки з мороком, геть скрізь навколо них. Він був у камері, яка могла бути чи то темною, чи то світлою, тому що він нічого не міг бачити, окрім двійко очей. Десь поруч певного роду прилад цокотів повільно та регулярно. Ці очі ставали більшими та більш яскраво освітленими, зненацька його змивало з місця, занурювало у ці очі та поглинало. Він був прив'язаний до стільця оточеного циферблатами під осліплюючим світлом. Чоловік у білому халаті вивчав ці циферблати, потім пролунав важкий тупіт чобіт ззовні. Двері з ляскотом відчинилися. Той восколикий офіцер промарширував всередину, супроводжуваний двома охоронцями. Кімната 101», – сказав офіцер. Той чоловік у білому халаті не обернувся. Він навіть не поглянув на Вінстона. Він дивився лише на ці циферблати. Він котився донизу по величезному коридору кілометр завширшки, сповненому прекрасного золотого світла, ревучи від реготу та волаючи зізнання на усю горлянку. Він зізнавався у всьому, навіть у тих речах, які він вдало приховував під час тортур. Він детально звітував про цілковито усе своє життя публіці, яка і так це вже знала. Разом з ним були охоронці, ті інші допитувачі, чоловіки у білих халатах, О'Браєн, Джулія, містер Чарингтон. Усі вони котилися донизу разом по цьому коридору та регочучи, ревіли. Деяка жахлива річ, яка лежала вмурованою у майбутнє, якимось чином прослизнула та не відбулася. Усе було як слід, не було більше болю, і найостаннішу деталь з його життя було препаровано до самих кісток зрозуміло та прощено. Він трохи підвівся на цих своїх нарах. У напівпевності, що почув голос Обраєна. цілковито крізь увесь свій допит, незважаючи на те, що він ніколи його не бачив, він мав таке відчуття, що Обраєн був біля його ліктя, просто поза полем зору. Це був Обраєн тим, хто безпосередньо керував усім. Це він був тим, Хто відправляв охоронців до Вінстона і тим, хто перешкоджав їм убити його. Це був він тим, хто вирішував, коли Вінстон має кричати від болю, коли він має мати перепочинок, коли він має бути погодований, коли він має спати, коли наркотики мають бути закачані до його руки. Це був він. Тим, хто задавав усі ці питання та пропонував усі ці відповіді, він був і мучителем, він був і заступником, він був і інквізитором, він був і другом. А одного разу Вінстон не пам'ятав, чи це було у наркотичному сні, чи у звичайному сні, чи навіть у мить безсоння, голос. Прошепотів йому на вушко, не хвилюйся, Вінстоне, ти під моєю опікою. Сім років я наглядав за тобою. Зараз настала поворотна мить. Я врятую тебе, я зроблю тебе досконалим. Він не був певен, чи був це голос Обраєна, але це був той самий голос, що сказав йому. Ми зустрінемось у місці, де немає пітьми, у тому іншому сні сім років тому. Він не пам'ятав жодного закінчення свого допиту. При цьому були періоди суцільного мороку, а потім ця камера чи кімната, у якій він зараз був, поступово матеріалізувалася навколо нього. Він лежав майже плиском на спині і був не здатен до руху. Його тіло було закріплено у лежачому стані у кожній найголовнішій точці, навіть його потилицю було затиснено певним чином. Обраєм дивився униз на нього з могильною серйозністю і радше, з прикрим сумом. Його обличчя, бачене знизу, виглядало грубим та дуже втомленим, з мішками під очима та зморшками втоми від носу до підборіддя. Він був старшим, ніж Вінстон думав про нього. Йому було можливо 48 або 50 років. Під його рукою був циферблат зважелем на горі та цифрами, що бігли вздовж його шкали. Я ж казав тобі, мовив Обраєн, — що якщо ми зустрінемося знову, то це буде тут. Так, відповів Вінстон. Без жодного попередження, окрім легенького руху руки Обраєна, хвиля болю вщент сповнила його тіло. Це був жахаючий біль, тому що він не міг побачити, що ж відбувається. І він мав таке відчуття, що якесь смертельне поранення було завдано йому. Він не знав, чи ця річ дійсно відбувається, або ж цей ефект був спричинений електрикою, але його тіло вивертало на виворіт, виривало поза його природні межі, його суглоби повільно роздирало на шматки. Незважаючи на те, що цей біль пробив геть наскрізь його чоло потом, найгіршим з усього був той страх, що його хребет от от зтріском лусне. Він зціпив свої зуби та жорстко дихав крізь свій ніс, намагаючись зберігати тишу так довго, як це взагалі можливо. Ти боїшся? Сказав Обраєн, спостерігаючи за його обличчям, що наступної миті щось зламається, твій особливий страх у тому, що це буде твій хребет. Ти маєш яскраву, розумову картину, як усі ці твої хребці лускаються з тріскотом на шматки, і як ця твоя спинномозкова рідина сочиться крізь них. Це саме те, про що ти думаєш, чи не так, Вінстоне? Вінстон не відповів. Обраєн повернув важеля назад у вихідне положення на циферблаті. Ця хвиля болю відступила майже так само швидко, як і з'явилася. Це було сорок, сказав Обраєн. Ти можеш бачити, що ці цифри на даному циферблаті досягають ста. Чи не міг би ти бути таким ласкавим, аби пам'ятати протягом усієї нашої розмови, що це у моїй владі заподіювати тобі біль у будь-яку мить і у будь-якому ступені, якого я тільки забажаю? Якщо ти скажеш мені хоч яку небудь брехню або спробуєш покривити душею у будь-який спосіб? Або навіть опустишся нижче твого звичайного рівня розумових здібностей, то ти заволаєш від болю. Негайно ж. Чи ти розумієш це? Так, відповів Вінстон. Манери Обраєна стали менш суворими. Він задумливо поправив свої окуляри і зробив один або два кроки вперед та назад. Коли він заговорив. Його голос був лагідний та терплячий. Він мав ауру лікаря, вчителя, навіть священника, який радше палко прагне пояснити і переконати, ніж покарати. Я маю багато клопоту з тобою, Вінстоне, сказав він, оскільки ти вартий всього цього клопоту, ти ж знаєш цілком добре, що саме не так із тобою? Ти знаєш це вже роками, проте ти борешся супроти цього знання. Ти є розумово неврівноваженим. Ти страждаєш від бракованої пам'яті. Ти не здатен запам'ятати дійсні події, і ти переконуєш себе, що ти пам'ятаєш інші події. Які ніколи не відбувалися. На щастя, це великовно. Ти ніколи не вилікуєш сам себе від цього, тому що ти не бажаєш цього. Для цього потрібне лише невеличке зусилля волі, яке ти не готовий здійснити. Навіть зараз я це дуже добре усвідомлюю, ти чіпляєшся за свою хворобу під тим враженням, що вона є чеснотою. Зараз ми наведемо приклад, цієї даної миті, з якою з потуг океанія є у стані війни. Коли мене було арештовано, Океанія була у стані війни зі Схід Азією. Зі Схід Азією. Добре. І Океанія завжди була у стані війни зі Схід Азією. Чи не так? Вінстон набрав повітря у своїй легені. Він відкрив свого рота, аби промовити, і потім так нічого й не сказав. Він не міг відірвати свої очі від циферблату. Правду, будь ласка, Вінстоне, твою правду? Скажи мені, що, на твою думку ти пам'ятаєш? Я пам'ятаю, що лише за тиждень до того, як мене було арештовано, ми були зовсім не у стані війни зі Схід Азією. Ми були у військовому союзі з ними. Ця війна велася супроти Евразії. Вона тривала останні чотири роки. До цього. Обраєн спинив його рухом своєї руки. Інший приклад, сказав він. Декілька років тому ти мав дійсно дуже небезпечне марення. Ти вірив, що три чоловіки. Три колишні члени партії на ім'я Джонс Аронсон та Резефорд, чоловіки, яких було страчено за зраду та саботаж, опісля зробленого ними як найповнішого і якнайцілковитішого вичерпно можливого зізнання, не були винні у тих злочинах, у яких вони звинувачувалися. Ти що ти бачив безпомилковий документальний доказ, який цілковито доводив, що їх зізнання були підробкою. Це була певна фотографія, щодо якої ти мав галюцинації. Ти вірив, що ти насправді тримав її у своїх руках? Це була фотографія дещо схожа на цю. Видав газетна смужка. З'явилася поміж пальцями Обраєна. Можливо, п'ять секунд. Вона була у полі зору Вінстона. Це була фотографія, і не виникало жодних питань про її ідентичність. Це була саме та фотографія. Це була ще одна копія тої фотографії Джонса Аронсона та Резерфорда на партійному прийомі у Нью-Йорку, яка випадково трапилася йому 11 років тому, та була негайно ж знищена. Лише мить вона була перед його очима, потім вона зникла з поля зору знову. Але він бачив її. Безперечно, він бачив її, він зробив відчайдушне, агонізуюче зусилля відірвати верхню частину свого тіла від ліжка. Це було неможливо рухатись у більшій мірі, ніж на сантиметр у будь-якому напрямку. Цієї миті він навіть забув про той циферблат, усе, чого він бажав та прагнув. Так це потримати цю фотографію поміж своїх пальців ще раз або принаймні подивитися на неї. Вона існує. заревів він. Ні, відповів Обраєн. Він покрокував крізь кімнату. Там був душник спогадів на протилежній стіні. Обраєн підняв решітку на ньому, небачена. Ця крихка смужка паперу закружляла геть на поточному струмені теплого повітря. Це було зникнення у плоті вогню. Обраєн відвернувся від цієї стіни. Попіл, сказав він, навіть невпізнаваний попіл. Тлін, вона не існує. Вона ніколи не існувала. Але вона існувала, вона існує. Вона існує у пам'яті, я пам'ятаю її, ти пам'ятаєш її. Я не пам'ятаю її, сказав Обраєн. Серце Вінстона згасло. Це було двоєдумство. Він мав відчуття смертельної безпарадності, навіть якщо він і міг би бути певним у тому, що Обраєн бреше, то це, здавалося, не мало б жодного значення. Але було цілком ймовірним, що Обраєн дійсно забув цю фотографію. А якщо це так, тоді він вже мав забути своє заперечення, пам'ятання її і забути власне цей акт забування. Яким чином він міг би бути цілком певним, що це було лише просто вивертанням, можливо, це божевільне зміщення у його розумі. Могло дійсно відбутися. Це була саме та думка, яка цілковито розбила його. Обраєн спекулятивно дивився донизу на нього. Більш, ніж будь коли, він мав ту ауру вчителя, який має багато клопоту з норовливою, але багато обіцяючою дитиною. Є партійне гасло, що має відношення до контролю минулого, сказав він. Повтори його, якщо твоя ласка. То контролює минуле, той контролює майбутнє. То контролює теперішнє, той контролює минуле, повторив Вінстон покірно. То контролює теперішнє, той контролює минуле, сказав Обрайен, повільно киваючи головою на знак згоди. Це твоє власне переконання, Вінстоне. Що минуле має дійсне буття. І знову те відчуття безпорадності Пщент огорнуло Вінстона. Його очі перекинулися на циферблат. Він не лише не знав, яка саме так або ні була саме тою відповіддю, що врятує його від болю. Він навіть не знав, у яку саме відповідь, він вірив, що вона була правдою. Обрайан блідо посміхнувся. Ти не метафізик, Вінстоне, сказав він. До цієї миті ти ніколи не обмірковував, що саме криється під означенням буття. Я викладу це більш чітко. Чи це минуле існує конкретно, у просторі, чи є десь або деінде місце, світ цілісних об'єктів? Де це минуле все ще відбувається? Ні. Тоді де це минуле існує, якщо існує взагалі? У записах. Воно засвідчено у записах, у записах. І. У розумі. У людських спогадах. У пам'яті? Дуже добре. Тоді ми, партія. Контролюємо усі записи, і ми контролюємо усі спогади, тоді ми контролюємо це минуле, чи не так? Але яким чином ви можете спинити людей від пам'ятання речей? заревів знову Вінстон, на мить забувши про циферблат. Це ж є рефлективним. Це поза межами будь їх можливостей. Яким чином ви можете контролювати пам'ять? Ви не контролюєте мою. Манера поведінки Обраєна стала непохитно суворою знову. Він поклав свою долоню на циферблат. Якраз навпаки, сказав він, ти сам не контролюєш її. Це й було саме тим, що привело тебе сюди. Ти є тут, тому, що ти зазнав поразки у покірності, у самодисципліні. Ти не чинив цього акту покори, який є саме тою ціною здорового глузду, ти надав перевагу бути божевільним, бути у меншості одного, виключно правильно дисциплінований розум може бачити дійсність Вінстоне, ти віриш у те, що ця дійсність є чимось об'єктивним, зовнішнім. Існуючою за своєю власною волею та законами, ти також віриш у те, що ця природа дійсності є самодоведеною Коли ти ввів себе у оману, думаючи, що ти щось бачиш, ти припустив, що інші усі бачать ту саму річ, що і ти. Але я кажу тобі, Вінстоне, що дійсність не є зовнішньою. Дійсність існує у людському розумі і ніде-інде, і не у тому особистому розумі, який може робити помилки, і який у будь-якому разі дуже швидко псується та помирає, а лише у цьому розумі партії, який є колективним та невмирущим. Будь що, що партія вважає, має бути правдою, це і є правда, і цілком неможливо бачити дійсність, окрім як дивлячись крізь очі партії. Це саме той факт, який ти маєш перезавчити, Вінстоне. Це потребує акту самознищення, зусилля волі. Ти повинен упокорити себе перш ніж ти. Зможе стати при здоровому глузді. Він спинився на декілька секунд, так наче дозволяючи усьому тому, що він сказав, усмоктатися. Чи ти пам'ятаєш? продовжував він, як написав у своєму щоденнику таке воля це воля сказати, що два плюс два дорівнює чотири. Так, відповів Вінстон. Обраян підняв свою лів долоню тильною стороною до Вінстона з перехованим великим пальцем та випростаними іншими чотирма. Скільки пальців я показую, Вінстоне? Чотири. А якщо партія скаже, що це не чотири, але п'ять, тоді скільки? Чотири». Це слово скінчилося у ядушному болі. Стрілка на циферблаті підскочила до п'ятидесяти п'яти, піт зненацька вичеволо геть по всьому тілу Вінстона, повітря увірвалося у його легені і витекло знову у глибоких та важких стогонах, які навіть за допомогою щільного стискання зубів він не міг спинити. Обраїн спостерігав за ним з усе ще випростаними чотирма пальцями, він повернув назад важеля. Цього разу цей біль лише трохи полегшав. Скільки пальців у Вінстоне? Чотири. Стрілка підстрибнула до шістидесяти. Скільки пальців Вінстоне? Чотири. Чотири. Що ще я можу сказати? Чотири. Стрілка, певно, підскочила знову, але він не дивився на неї. Це важке непохитно суворе обличчя, і чи чотири пальці щент сповнили його бачення. Ці пальці височили перед ним, перед його очима, немов колонни, велетенські, неясні та розпливчасті, що, здавалося, розонуюче трепотіли, але безпомилково чотири. Скільки пальців він стоне? Чотири. Припини це, припини це, як ти можеш продовжувати. Чотири. Чотири. Скільки пальців, Вінстоне? П'ять. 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 Ні, Вінстоне, це все намарно. Ти брешеш. Ти все ще думаєш, що їх чотири. Скільки пальців? Будь ласка, чотири. П'ять, чотири. Будь скільки ти забажаєш лише припини це, припини цей віль. Раптово його було зведено у сидяче положення, і рука обраяна огортала його плечі. Він, можливо, втратив свідомість на декілька секунд. Ті кріплення, що втримували його тіло у лежачому стані, були розв'язані. Він відчував сильний холод, він неконтрольовано і невтримно тремтів, його зуби цокотіли, сльози котилися вниз по його щоках. Якусь мить він притискався до Обраяна, наче мала дитина. Надзвичайно затишно попід цією важкою рукою навколо його плечей. Він мав таке відчуття що Обраєн був його заступником, що цей біль був чимось, що прийшло ззовні, від якогось іншого джерела, і що це був Обраєн тим, хто зміг його врятувати від цього. Ти дуже повільний та некмітливий учень, Вінстоне, лагідно сказав Обраєн. як я можу зарадити цьому. Сутужно проривів він, як я можу зарадити собі з баченням того, що у мене перед очима. Два плюс два це чотири. Іноді, він стане. іноді це п'ять, іноді це три, іноді це все разом і одночасно. Ти повинен старатися краще. Це нелегко ставати при здоровому глузді. Він поклав Вінстона назад до ліжка, держаки знову міцно стислися на його кінцівках, але цей біль відплинув геть, і тремтіння припинилося, лишивши по собі лише слабкість та холод. Обраян кивнув до чоловіка у білому халаті, який стояв нерухомо продовж усіх цих процедур. Цей чоловік у білому халаті нахилився і зблизька поглянув у очі Вінстона, прощупав його пульс, приклав вухо до його грудної клітини, повистукував пальцями тут і там, а потім кивнув до Обраєна. Ще раз, сказав Обраєн, потік болю сповнив тіло Вінстона, стрілка повинна була бути на сімдесяти 75. Він заплющив очі цього разу. Він знав, що ці пальці все ще там, і їх все ще чотири, усе, що мало значення, це якимсь чином лишитися живим, допоки цей судомний напад болю мене. Він припинив зауважувати, чи він волає, чи ні. Цей біль зменшився знову. Він відкрив свої очі. Обраян повернув назад важеля. Скільки пальців, Вінстоне? Чотири. Я припускаю, що їх чотири. Я б бачив п'ять, якщо б я міг, я намагаюся побачити п'ять. Чого ти насправді бажаєш? Переконати мене, що ти бачиш п'ять, чи насправді побачити їх? Насправді побачити їх ще раз. Сказав Обраїн. Можливо, стрілка була на вісімдесяти дев'яносто. Вінстон періодично не міг пригадати, чому цей біль відбувається. Поза його щільно закритими повіками ліс пальців, здавалося, рухається у певного роду танці, коливаючись вперед та назад, зникаючи один поза одним і з'являючись знову. Він намагався полічити їх. Він не міг пригадати чому. Він знав лише те, що було неможливо полічити їх, і що це було якимсь чином відповідно належним до тієї таємничої тотожності між п'ятьма та чотирма. Цей біль знову ущух. Коли він відкрив свої очі, то з'ясував, що він все ще бачить ту саму річ. Незліченні пальці, наче рухомі дерева, все ще текли повз у різних напрямках, схрещуючись та перехрещуючись. Він знову заплющив свої очі. Скільки пальців я тримаю? Вінстоне, я не знаю. Я не знаю. Ти вб'єш мене, якщо ти зробиш це знову. Чотири, п'ять, шість. З усією щирістю я не знаю. Вже краще, сказав Обраєн. Голка ковзнула до руки Вінстона. Майже цієї самої миті блаженна, цілюща теплота поширилася крізь усе його тіло. Цей біль був вже напівзабутим. Він відкрив свої очі та із щирою вдячністю подивився на Обраєна. Від вигляду важкого. Посіченого зморшками обличчя, такого потворного і такого інтелігентного, його серце, здавалося, збилося. Якщо б він міг рухатися, то він би простягнув долоню і поклав би її на руку Обраєна. Він ніколи не любив його так глибоко, як цієї миті, і не лише через те, що він припинив цей біль. Те старе відчуття, що, по суті, це не має жодного значення, чи Обраян був другом або ворогом, повернулося. Обраян був особистістю, з якою можна було порозмовляти. Можливо, він і не бажав бути коханим так сильно, як бути почутим та зрозумілим. Обраєн катуваннями доводив його до краю божевілля, а трохи згодом. Це було певним, що він відійшле його назустріч його смерті. Це анічогісінько не змінювало. У певному розумінні це було набагато глибшим, ніж дружба. Вони були інтимниками десь або деінде, незважаючи на те, що ці справжні слова могли бути ніколи не сказаними, було місце, де вони могли зустрічатися та розмовляти. Обраєн дивився донизу на нього з таким виразом, який припускав, що ті самі думки можуть бути у його власному розумі. Коли він заговорив, то це було у легкому розмовному тоні. Чи ти знаєш, де ти є, Вінстоне? запитав він. Я не знаю. Я можу лише здогадуватися у міністерстві любові. Чи ти знаєш, як довго ти тут перебуваєш? Я не знаю. Дні, тижні, місяці. Я думаю, це місяці. А чому саме, як ти вважаєш? Ми приводимо людей до цього місця, щоб змусити їх зізнатися. Ні, це не є саме тою причиною. Спробуй ще раз, щоб покарати їх. Ні. вигукнув Обраєн. Його голос надзвичайно змінився, і його обличчя зненацька стало одночасно суворим та жваво бадьорим. Ні, не лише, аби вичувати твої зізнання. Не покарати тебе, чи я повинен сказати тобі, чому ми привели тебе сюди, щоб зцілити тебе, щоб зробити тебе при здоровому глузді? Чи можеш ти зрозуміти, Вінстоне, що жоден, кого ми привели до цього місця, ніколи не полишав наших рук незціленим? Ми не зацікавлені у всіх тих безглуздих злочинах, що ти їх вчинив, партія не зацікавлена у цьому поверхневому акті. Саме думка це все, що нас турбує. Ми не лише знищуємо наших ворогів, ми змінюємо їх. Чи ти розумієш, що я маю на увазі під цим? Він зігнувся над Вінстоном. Його обличчя виглядало велетенським через його близькість і жахливо потворним через те, що воно було бачене знизу. Більш того, воно було сповнене певного роду екзальтацією, божевільною, сутужною силою. Знову серце Вінстона зіщулилося. Якщо б це було можливим, він би ще глибше зіщулився у це своє ліжко. Він відчував певність у тому, що Обраєн зараз різко викрутив цей циферблат на максимум, виключно із власної примхи. Цієї миті, хай там як, Обраєн відвернувся. Він зробив декілька кроків вперед та назад. Потім він продовжив менш пристрасно. Найперша річ, яку ти маєш зрозуміти, це те, що у цьому місці немає жодного мучеництва. Ти мав читати про всі ті релігійні гоніння минулого. У середні віки існувала інквізиція. Вона була провальною. Вона збиралася викоренити Єресі, а скінчила тим, що увічнила їх назавжди. На місце кожного єретика, якого вона спалювала на стовпі, повставали тисячі інших. Чому так відбувалося? Тому що ця інквізиція вбивала своїх ворогів відкрито і вбивала їх, доки вони були все ще нерозкаяними. Фактично, вона вбивала їх саме тому, що вони були нерозкаяними. Люди вмирали тому, що вони не могли зректися своїх істинних вірувань. Природно, що геть уся слава діставалася цій жертві, а геть уся ганьба інквізитору, який спалив її. Пізніше у ХХ сторіччі існували тоталітарники, як вони себе називали. Ними були німецькі нації, російські комуністи. Ці росіяни піддавали гонінням Єресі значно набагато жорстокіше, ніж це робила інквізиція, і вони уявляли собі, що вони навчилися і засвоїли уроки з помилок минулого. Вони знали, у будь-якому разі, що вони не повинні створювати мучеників, перш ніж вони виставляли своїх жертв на публічний суд. Вони навмисно та свідомо встановлювали собі за необхідне знищити вщент їх гідність, вони розкладали їх тортурами та самотністю, допоки вони не ставали жалюгідними, холопуючими покидьками, які зізнавалися у будь-чому, щоб не вкладали їм у вуста, щиро викривали себе лайкою. Звинувачували та прикривались один одним, скиглили про пощаду, а проте, Опісля лише декількох років та сама річ траплялася ще раз і знову. Ці мерці перетворювалися на мучеників, і їх деградація забувалася. Ще раз і знову. Чому це трапилося? Перш за все. Тому що ці зізнання, які вони робили, були, очевидно та безумовно вирвані з силоміць, та не істинні. Ми не робимо помилок такого роду. Усі ті зізнання, які вимовляють тут, є істинними ми робимо їх істинними. А окрім цього, ми не дозволяємо цим мерцям. Повстати супроти нас, ти повинен припинити уявляти собі, що нащадки підтримають та реабілітують тебе, Вінстоне. Нащадки ніколи не почують про тебе. Ми перетворимо тебе на газ та запустимо тебе у стратосферу. Нічого не лишиться від тебе, ані імені у реєстрі. Ані спогадів у живому мозку. Тебе буде знищено у минулому так само ретельно та цілковито, як і у майбутньому. Ти ніколи не будеш існувати. Тоді нащо турбуватися катуванням мене? подумав Вінстон з миттєвою гіркотою. Обраян спинив свій поступ так, неначе Вінстон промовив цю свою думку вголос. Його величезно потворне обличчя підійшло ближче, а ці очі прискіпливо звузились. Ти думаєш, сказав він, що відтоді, як ми зібралися знищити тебе абсолютно, отже. Цілковито нічого з того, що ти скажеш або вчиниш, не зможе створити у цьому ані найменшої різниці у такому разі, чому ми завдаємо собі клопоту і спочатку допитуємо тебе це саме те, про що ти думаєш. Чи не так? Так, відповів Вінстон. Обраєн злегка посміхнувся. Ти потонув у дефективних шаблонах, Вінстоне. Ти ганебна пляма, що повинна бути стертою з лиця землі. Хіба я не сказав тобі просто зараз, що ми відрізняємося від гонителів минулого? Ми не задовольняємося негативною покорою, навіть не задовольняємося з тої найбільш мерзенної іницько покірності. Коли, зрештою, ти здасися нам, це має бути за твоєю власною, доброю волею. Ми не знищуємо Яретика саме тому, що він опирається нам. Допоки він опирається нам, ми ніколи не знищимо його. Ми перетворюємо і навертаємо його, ми захоплюємо його духовний та потаємний розум, ми переформовуємо його, ми випалюємо усе зло, усі ілюзії геть з нього. Ми змушуємо його змінити свою думку на нашу користь і не поверхово, але щиро і непідробно. Усім серцем та душею ми робимо його одним із нас, перш ніж ми вбиваємо його. Це нестерпно для нас, що неправильна думка може існувати будь-де у цьому світі. Хай там яка потаємна та безсила вона може бути. Навіть у випадку смерті. Ми не можемо дозволити жодних відхилень. У ті старі дні єретик ішов до стовпу все ще єретиком, виголошуючи свою єресь, зловтішно триумфуючи нею. Навіть та жертва російських чисток могла виношувати повстання, приховане у її черепі, доки вона йшла вниз по коридору, очікуючи на кулю. Але ми робимо мозок досконалим, перш ніж ми виб'ємо його геть. Стрижневою командою того старого деспотизму була. Ти не будеш. Стрижневою командою тоталітарників була, ти й будеш. Нашою ж Стрижневою командою є тебе нема. Жоден з тих, кого ми привели до цього місця, ніколи не виступить супроти нас. Кожен вимивається начисто. Навіть Ті три жалюгідні зрадники, у чию невинність ти одного разу повірив, Джонс, Аронсон та Резерфорд. Зрештою, ми зламали їх. Я приймав участь у їх допиті особисто. Я бачив їх поступовий розклад, скиглення, плазування, ридання, і, зрештою, це сталося. Не через біль або страх, а лише через каяття і жаль. До того часу, як ми закінчили з ними, вони вже були лише людськими шкаралупами, при цьому анічогісінько не лишилося в них, окрім смутку, через те, що вони зробили, і любові до старшого брата. Це було дуже зворушливо бачити, як сильно вони люблять його. Вони благали бути застреленими швидко, щоб вони могли померти, допоки їх розум був ще ще чистим. Його голос перетворився на майже мрійливий. Ця екзальтація, цей божевільний ентузіазм все ще був на його обличчі. Він не вдає. Подумав Вінстон, він не лицемір. Він вірує у кожне слово, яке каже. Це, що найбільш гнітило його, так це та свідомість його власної, розумової меншовартості. Він спостерігав за цією важкою, проте витонченою фігурою, що неквапливо мандрувала вперед та назад в та поза межі його бачення. О'Брайен був істотою у геть усьому, значущо більшою, ніж власне він. Не було жодної такої ідеї, яку б він коли-небудь мав або міг мати, яка б вже давно не була О'Брайеном знана, перевірена та відхилена. Його розум вміщував він стані розум. Але у цьому випадку, яким чином це могло бути правдою, що Обраєн був божевільним. Це повинен бути він, Вінстон, тим, хто був божевільним. Обраєн спинився та поглянув донизу на нього. Його голос став суворим знову. Не вигадуй, що ти зможеш врятувати себе, Вінстоне, хай там як цілковито і повністю. Ти здасися нам. Жоден з тих, хто одного разу збився зі шляху, ніколи не щадиться, і навіть якщо ми оберемо дозволити тобі прожити природній термін твого життя, ти все одно ніколи не зможеш вирятуватися втечі від нас. Усе, що відбудеться з тобою тут, є довічним. Зрозумій це, заздалегідь. Ми повалимо тебе вщент до такої точки, від якої немає жодного вороття. З тобою відбудуться такі речі, від яких ти не зможеш відновитися, навіть якщо ти проживеш тисячу років. Ніколи більше ти не зможеш бути здатним на звичайні людські почуття. Геть усе буде вщент мертвим всередині тебе. Ніколи більше ти не зможеш бути здатним на кохання або дружбу, або на солоду від життя, або сміх, або цікавість, або хоробрість, або щирість і цілісність. Ти будеш порожнечею, ми вичавимо тебе напусто, а потім ми вкрай сповнимо тебе нами. Він спинився і подав знак тому чоловіку у білому халаті. Вінстон усвідомив, що якусь важезну штуку, якийсь апарат було присунуто у місце позаду його голови, Обраєн всівся збоку біля його ліжка, так що його обличчя було майже на одному рівні з Вінстоновим. Три тисячі, сказав він, промовляючи над головою Вінстона, промовляючи до того чоловіка у білому халаті. Дві м'якенькі подушечки, які відчувалися трохи вологими, затисли себе на скронях Вінстона. Він занепав духом. Зараз настане біль новий різновид болю. Обраєн поклав долоню заспокійливо, майже доброзичливо. Сього разу це не буде боляче, сказав він. Тримай твої очі зафіксованими на моїх цієї миті відбувся спустошливий вибух або щось дуже схоже на вибух, проте він не був певен, чи був при цьому хоч якийсь шум. При цьому, безсумнівно, відбувся осліплюючий спалах світла. Вінстону не було боляче, лише покірно повалено у прострацію. Хоча він вже лежав на своїй спині, коли ця річ відбулася. Він мав дивне відчуття, що його було вбито у це положення. Приголомшливий, жахаючи безболісний удар, вщент випростав його. Також щось відбулося всередині його голови. Як тільки його очі відновили свій фокус, він пригадав, хто він був та де він був, і упізнав те обличчя, що пильно дивилося у його власне. Але десь або деінде, там була величезна пляма порожнечі, так не наче цілий шмат було забрано геть з його мозку. Це було востаннє», – сказав Обраян. Дивись на мене у очі, з якою країною Океанія є у стані війни. Вінстон думав він знав, що мається на увазі під Океанією. І те, що, власне, він був громадянином Океанії. Він також пригадав Євразію та Схід Азію. Але хто був у війні з ким, він не знав. Фактично, він не усвідомлював, що якась війна відбувається. Я не пам'ятаю. Океанія у стані війни зі Схід Азією. Тепер ти пригадуєш це? Так. Океанія завжди була у стані війни зі Схід Азією. Від самого початку твого життя, від самого початку партії, від самого початку історії ця війна продовжується без жодної перерви. Завжди одна й та сама війна. Ти пригадуєш це так. Одинадцять років тому. Ти створив легенду про трьох чоловіків, яких було засуджено на смерть за зраду. Ти удавав, що ти бачив шматок паперу, який доводив їхню невинуватість? Жодного такого шматку паперу ніколи не існувало. Ти вигадав це, а пізніше ти виріс довіри у це. Тепер ти пригадуєш ту конкретну мить, якої ти вперше її вигадав. Ти пригадуєш це? Так. Просто зараз я показував тобі пальці своєї долоні. Ти бачив п'ять пальців. Ти пригадуєш це? Так. Обраєн виставив пальці своєї лівої долоні з прихованим великим пальцем. Тут п'ять пальців. Чи ти бачиш п'ять пальців? Так. І він дійсно бачив їх. Якоїсь швидкоплинної миті, перш ніж ці декорації його розуму змінилися. Він бачив п'ять пальців, і при цьому не було жодного спотворення. Потім усе стало нормальним знову, і той старий страх, та ненависть, і та зніяковілість, юрмлячись, протиснулися назад знову. Але при цьому була мить, він не знав, як довго. Тридцять секунд, можливо, світо зорої, безсумнівної певності, коли кожне нове вказане припущення Обраяна вщент заповнювало пляму порожнечі і перетворювалося на абсолютну істину, і коли два плюс два могло дорівнювати три так само легко, як і п'ять, якщо це було тим, що було потрібно. Це все поблякло, але перш ніж Обраєн опустив свою долоню. Але проте він не міг перезахопити це, він не міг пам'ятати це, як хтось пам'ятає яскраво жвавий досвід певного періоду свого життя, коли він був фактично іншою особистістю. Тепер ти бачиш, казав Обраєн, – що це можливо. У будь-яких випадках. Так, відповів Вінстон. Обрайен підвівся із аурою задоволення. Зліва від нього Вінстон бачив того чоловіка у білому халаті, який відкривав ампулу і наповнював ємність шприцу. Обрайен обернувся до Вінстона із посмішкою у майже тій своїй старій манері. Він поправив окуляри на своєму носі. Чи ти пам'ятаєш написане у твоєму щоденнику? сказав він, що не має значення, чи був я другом або ворогом відтоді, як я став принаймні особистістю, яка здатна зрозуміти тебе та з якою ти міг порозмовляти. Ти був правий. Я насолоджувався, розмовляючи з тобою, твій розум закликає до мене. Він подібний до мого власного розуму, за виключенням того, що тобі трапилося бути божевільним. Перш ніж ми доведемо цю сесію до кінця, ти можеш задати мені декілька питань, якщо ти цього бажаєш. Будь яке питання, яке я забажаю. Будь яке. Він побачив, що очі Вінстана були прикуті до циферблату. Він вимкнений. Яке твоє перше питання? Що ви зробили з Джулією? запитав Вінстон. Обраєн знову посміхнувся. Вона зарадила тебе, Вінстоне, негайно, нестримно. Я дуже рідко бачив, аби хтось так миттєво і відразу переходив на наш бік. Ти заледве упізнаєш її, якщо ти її побачиш. Уся її. Бунтівливість, її хитрість, її дурничкуватість, її бруднодумність, геть усе було вщент випалено з неї. Це було досконале перетворення, хрестоматійний випадок. Ви катували її. Обраян лишив це без відповіді. Наступне питання, сказав він, чи старший брат існує? Звичайно ж, він існує, партія існує, старший брат, це уособлення партії. Чи він існує у такий же самий триб, як і я існую? Ти не існуєш, відповів Обраєн. Ще раз те відчуття безпарадності люто огорнуло його. Він знав або міг уявити собі, Усі ті аргументи, які доводили його власне неіснування, але вони були безглуздям, вони були лише грою слів. Хіба це твердження, ти не існуєш, не містить логічної безглуздості? Але який сенс був у тому, аби казати так? Його розум всох, доки він думав про цю безвідповідність, божевільні аргументи якими Обраїн міг знищити його? Я думаю, я існую, виснажено сказав він. Я свідомий моєї власної ідентичності. Я був народжений і я помру. Я маю руки та ноги, я займаю специфічну точку у просторі. У цьому розумінні старший брат існує. Це все цілком неважливо. Він існує, чи старший брат коли небудь помре? Звичайно ж ні. Як він може померти? Наступне питання. Чи братерство насправді існує? Цього, він стане, ти ніколи не дізнаєшся. Якщо ми оберемо відправити тебе на волю, коли ми закінчимо з тобою, і навіть якщо ти доживеш до дев'яноста років, то ти все ще ніколи не зможеш дізнатися, яка саме відповідь на це питання? Так або ні? Допоки ти живеш, це буде нерозгаданою загадкою у твоєму розумі. Вінстон лежав безмовно, його груди здіймалися та спадали трохи швидше. Він все ще не запитав саме того питання, що прийшло йому на думку найпершим. Він має запитати це, а проте це було так, наче його язик не може вимовити це, при цьому тінь втіхи промайнула на обличчі Обрайна. Навіть його окуляри, здавалося, несли в собі сяйво іронії. Він знає, зненацька подумав Вінстон, він знає, що я збираюся запитати. Під час цієї думки саме ці слова й вибухнули з нього, що таке у кімнаті 101. Вираз обличчя Обираїна не змінився. Він сухо відповів: Ти знаєш, що такого у кімнаті 101, Вінстоне. Усі знають, що такого у кімнаті 101. Він підняв палець до того чоловіка у білому халаті. Вочевидь. Ця сесія добігла кінця. Голка різко увійшла у вінстонову руку. Він занурився майже відразу у глибокий сон.